Президент Білорусі Олександр Лукашенко пишається тим, що його вважають останнім європейським диктатором. Про це глава держави заявив в інтерв'ю агентству Reuters. Я, знаєте, по-доброму іноді сам собі завидую. Я же останній і єдинственний диктатор в Європі. І взагалі більше у світі нет. І думаю, от ви приїхали ко мені, ви посмотрели на живого диктатора. А де ви більше увидите це? Водночас Лукашенко підкреслив, досконно обіймати посаду президента не збирається. Зізнався, навіть не впевнений, що на п'ятий термін балотуватиметься. Да я нікуди не збираюсь, мені ще до цього п'ятого срока топати і топати. Я, може, не дай Бог, не доживу до цього. Що ви все переживаєте за цей мій п'ятий срок? А поки що білоруський лідер переконаний, йому ще багато чого слід зробити для своєї держави. І запевнив, Мінськ іде до кращого майбутнього правильним та розміреним кроком. І пророчити Білорусі революції на кшталт арабської весни не варто. У нас кожен день йдуть переміни, кожен день. Тільки якщо хтось думає, що тут революційне відбудуть змінення, цього не буде. Ліміт революції для Білорусі ісчерпан. На сам кінець Лукашенко запевнив репортерів та світову спільноту в тому, що жоден із його синів ніколи не сяде в крісло президента Республіки Білорусь.